здійснюватиме заступник голови обласної ради Смирнов Олександр Миколаївич. Шановні колеги, враховуючи вимоги законодавства, пропонується таке рішення. Припинити достроково повноваження голови обласної ради Кременя Тараса Дмитровича та повноваження як депутата обласної ради з 25 листопада 2014 року у зв'язку з обранням його народним депутатом України. Прошу підготуватись до голосування. Ставлю питання на голосування. Хто за таке рішення? Прошу проголосувати. Дякую. Хто проти? Хто утримався? П'ять. Фракція комуністів. Один без мандата, хто там голосує. Я плохо вижу, да? Утримався. Я голосувала за. А, значить 5 утримав. 5. 4 я нарахував 4. 5. 5 утримав. 5.